Старша медсестра обласного центру служби крові Тетяна Юркова пригадує, вперше здала кров у 1997 році, коли була студенткою. Я вчилася в медичному університеті нашому, Тернопільському. І треба було відпроситися з пар. Відпускати ніхто дуже не хотів. І ми вирішили з дівчатами піти здати кров. У нас було таких 205 чоловік. І все, і після того якось так. У мене третій мінус. Часто дуже просять знайомі, просять навіть, дивлюся, якщо є якісь посилання в Фейсбуці, що потрібна така група, я відкликаюся. В центрі служби крові Тетяна працює 22 роки. Каже, зазвичай у день кров здають приблизно 20 людей. Всі донори індивідуальні, і кожна їхня історія, це, знаєте, буває, що приходить і дуже боїться. І ти повинна його заспокоїти і сказати, щоб він не боявся, бо буде погано кровіти. Буває, що приходить і рот йому не закривається, говорить без перестанку. Різні бувають. І кожен день нас, знаєте, кожен день новий. На запитання, за що любить свою роботу, жінка відповідає. За те, що я можу допомагати людям. От приходить людина з своєю проблемою, і ми в неї взяли кров, з нею поговорили, їй вже стає легше, і тобі добре, і їй добре. Тетяна Юркова каже, хоче отримати звання почесного донора. Його, розповідає, присвоюють тим, хто здав 18 літрів крові. Якось вже, от як почала здавати, вже стільки разів здала, вже якось хочеться мати, маю посвідчення, ну і хочеться вже завершити це все. Мені ще не вистачає декілька разів до почесного донора. Хочу я почесного донора. А це донорка Людмила Видничук. Вона, як і Тетяна Юркова, вперше здала кров у 1997 році. Каже, тоді навчалась на гінеколога в Тернопільській медичній академії. Як і всі студенти, можливо, захотілося комусь зробити, допомогти. І ми вирішили в руку йти здати. Зараз жінка служить в 44-й артбригаді. Вона начальниця медичної служби. Каже, кров здає кожних 2 або 3 місяці. Оскільки я військова, перебуваючи на сході, я знаю, що кров потрібна. Людмила Винничук розповіла, що для неї означає донорство. Донорство – це, напевне, поклик душі і серця. Для того, щоб ти розумієш, що частинка якогось тебе комусь допоможе. Діана Ярошенко, Андрій Бодак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.